І знову про правопорушників. На Закарпатті тютюнові контрабандисти втратили ще один літальний апарат. Пристрій використовували для переміщення цигарок через кордон. Черговий винахід порушників було вилучено сьогодні вночі спільною міжвідомчою групою у складі військовослужбовців головного оперативно-розшукового відділу і мобільного підрозділу Мукачівського прикордонного загону та співробітників СБУ. Правоохоронці затримали двох пілотів, які керували дельтапланом та вилучили наявні прилади навігації. Наразі слідчі заходи тривають.